Шляхетське казино, яке весь Львів знає як будинок вчених, це справжня перлина нашої архітектури. Його спланували для власних потреб товариство галицького конярства, тобто шляхтичі, які захоплювалися арабськими скакунами і першою Львові влаштовували кінні перегони. До їх середовища входили граф Олександр Фредерович, дуже відомий комедіограф, власник театру граф Скарбек, граф Міхал Атаневич Доболоц і багато інших відомих людей. На чолі товариства став граф Владислав Сангушко, який замовив роботу двом надзвичайно відомим європейським архітекторам – Фельнеру і Гельмеру, які вже прославилися будівництвом фолькс-театру у Відні і Одеської опери. Вони обрали стиль, який був уславлений часами імператриці Марії Терезії – необарокко, і цей будинок став дійсно прекрасним завершенням фасаду Банківської вулиці. Його фасад прикрашають неймовірно пишні і величні атланти. Один повертається до нас спиною, інший же повернутий обличчям. Мистецтвознавці стверджують, що, можливо, це перехід від 19 до 20 століття. І ці скульптури зроблені в новій техніці. Вони нагадують різьбу по пісковику, але насправді це гальванопластика, тобто виготовлені шляхом перенесення металу на форму цинкові скульптури, які згодом було заштукатурено. Окрасою цього приміщення є парадний атріум. Безсумнівно, найкрасивіша парадна зала нашого міста. В давні часи називали атріумом приміщення з отвором у стелі і вогнищем по центру. Пізніше, вже у час 19 століття, цим словом почали називати приміщення, що освітлюється денним світлом через світлову стелю. Це надає приміщенню урочистості, теплого освітлення і економить кошти, адже на той час електрика була дуже дорогою. До речі, це чи не найперше приміщення у Львові, яке було освітлено електричним світлом, але в той час люди боялися таких технічних новинок. Недарма перші, що показували в кінематографі, це в Нью-Йорку, пан Едісон на стільці вбиває людину електричним струмом. Тому всі електричні лампи цього приміщення були стилізовані під газові. Розкішні дерев'яні сходи були виконані за проєктом Шандора фон Ярай, найзвичайно відомого угорського скульптора. Роботу виконували як його працівники з Відня, так і львівські майстри. І сам архітектор пан Федерік Фельнер, коли приймав цю роботу, був неймовірно вражений її якістю. Саме по цих сходах у фільмі Юдми Гелькевича «Три мушкетери» спускалися міледі, піднімався Д'Артаньян з кардиналом Ришельє, де вони грали у карти. Бальні зали казино, прикрашені вишуканими шпалерами по стінах, витонченою ліпниною, завершує залу балкончик з позолоченою решіткою для музикантів. До речі, там є невеличка кімнатка, де музиканти могли відпочити. А коли якась компанія хотіла усамітнитися, їм легко було це зробити. Слуги, відкриваючи технічні дверцята, легким рухом руки висовували приковану стіну. Вона візуально продовжує основну стіну, і решта публіки може спокійно розважатися, їм не заважає візуально закрите приміщення. Дуже цікавим є зображення над дверями, які називають супрапорт. Це єдине полотно, яке зберіглося від оригінального приміщення, і зображає воно алегорію рільництва. Розказав історію 93-річний старий дідусь, який свого часу працював в цьому приміщенні швейцаром. І коли в часи німецької окупації тут містився пункт найму громадян для виїзду в Німеччину, він слухав, що офіцери збиралися вивезти картини до Німеччини. Тоді, на свій страх і ризик, він замалював цю картину фарбою, і вже в радянський час її було відчищено. Існує версія, що юнак, що зображений на цій картині, це молодий цісар Франц Йосиф у трьохрічному віці. Працівники Ермітажу зацікавилися цією картиною, але буремні роки і розвал Радянського Союзу не дозволили вивезти картину і до Ермітажу.